Ніхто нікого не буде насильно відбирати, забирати, ломати і ще щось. Людям дадуть вільний вибір. Ось у вас єдина утворена православна церква в Україні, якою Вселенський Патріарх надає Томос. І ось у вас російська православна церква в Україні. Обирайте. Хмельниччина настільки поліконфесійна область, де ми навчилися жити з римокатоликами, з євреями, з усіми в нормальній обстановці. Я не думаю, що це для нас буде який-то надпроцес. Чи там процес, що зараз Антоній побіжить забирати там кусок території. Для чого? Для чого віряни насильно? Ніхто цього і близько не збирається робити. Кожна людина нехай сама вирішує, яку церкву їй відвідувати. Я хочу застерегти усіх від прояви нетерпимості, від прояви зневаги, від прояву відсутності любові і взаємоповаги. Не слід оголошувати злочином те, що людина хоче залишитися при своїй конфесії, тій, якій вона була хрещена, тій, яку вона обрала ще давно у своєму житті. Таким чином ми проявимо насправді гарне демократичне відношення один до одного. Абсолютно кожну церкву сьогодні має можливість захистити. На то у нас є поліція, служба безпеки, які чітко мають організувати правовий порядок в області, і це під контролем, скажімо, моїм сьогодні. І служб. Решту, у цей сам перехід, зустрічі, я нікому не відмовляю. Ми проводили не одну зустріч, повірте. Я був і в Кам'янець-Подільському, так само їздив, спілкувався. І ще раз кажу, для мене головний меседж. Ніяких агресивних дій в області бути не може. Ніяких провокацій бути не може.